Дивлячись нашу сторінку в Інстаграмі, в Тіктоці, у всіх там соціальних мережах, у вас може скластися враження, що в нас завжди все гладко, ніяких не буває там проблем, все завжди рівно, все там, все коротше супер. Але це не так, тому що це життя і завжди бувають різні проблеми, різні там нюанси, різні там моменти негативні. Ось на прикладі ось цього навісу, який ми нещодавно зробили з бітумної черепиці, я вам хочу розповісти історію, яка з нами трапилась. Я коли приїжджав перший раз на замір, замовник, вже в руках чоловік, каже: підберіть мені щось приблизно під бітумну черепицю, максимально от схожу під мою. От подивіться на задній фон і в коментарях, будь ласка, напишіть, яка от, як ви вважаєте, який оце колір бітумної черепиці. Да, вона вже там, звичайно, не перший рік стоїть, але ж, ну, плюс-мінус визначити можна. Але ж обов'язково, щоб форма була бобрових віст, тому що це форма бобрових віст. Ну, кинувшись там, пошукавши різні фірми, я зрозумів, що цього бобрового хвоста там насправді в Україну завозиться буквально там півтори фірми його завозить. І я цей колір для себе визначив як коричневий. І замовили ми бітумну черепицю, у нас навіс, якщо бачите, 80 квадратів там по покрівлі. Замовили коричневі бітумні черепиці, оплатили її ж відразу ж, ми, понятне діло. І коли вже там прийшла черга до монтажу, вскрили пачку, замовник подивився і каже: мені не подобається колір. От мені не подобається, от вона у вас коричнева-коричнева, а у мене от вона там, якось він там сказав, якийсь там хитрий такий колір, ну, неважливо. В общем, з червонуватим відтінком. Я йому пояснив, що в бобровому хвості от є тільки такий вибір. Да? Він каже: ні, мене це не влаштовує, все, і в ніяку, там туди-сюди. Ну, я ж позвонив до цих хлопців, кажу: хлопці, така от ситуація, там замовнику не подобається колір, відтінок цієї бітумної черепиці, можна ми її повернемо. На що вони мені сказали: ні, не можна, тому що ви її оплатили ще півтора місяці назад, уже пройшли терміни здачі її назад на склад, тому ми її прийняти не можемо. Я ж це пояснюю замовнику, що так і так, її прийняти ніхто не може, тому що вже пройшли всі сроки повернення. Він каже: ні, мене це не влаштовує, от ні, все. Ну і виходить така ситуація, що 80 квадратів бітумної черепиці лягає на нас, яка, ну, в принципі, нам особо і не потрібна. Да? А замовнику там ми запропонували самостійно купити, яка йому там більше подобається. Але, слава Богу, що пішли нам ці люди, поставщики, на зустріч. Да? Ми їм сказали, що ми повертати не будемо, ми тільки зробимо заміну на інший колір. На що вони згодилися, і приїхав в офіс у них, до них уже замовник і вибрав колір, ну, такий червонуватий. От зараз я ближче підійду до цього навісу, щоб ви зрозуміли колір. Оцього навісу, можливо, так погано видно. Зараз за сонцем станемо, щоб було краще видно. От така була у нас неприємна, скажімо так, історія. Бачите, який її колір? От червоний, от вона прям red називається. І бобровий хвіст, відповідно. Да? Я її ідентифікував от на криші як коричневу, да? А насправді от замовник мав на увазі щось червоне. Ну, які висновки? Висновки такі, що наступне, якщо буде такий момент, що замовник просить щось десь схоже, ми будемо казати, да, щоб замовник сам конкретно нам називав торгову марку, колір і так далі, або там якісь зразки там привозить показувати. Якоюсь там самодіяльністю займатися ніхто не буде, тому що повернення було насправді дуже геморройне, це все непросто було. І слава Богу, я ж кажу, що люди пішли на зустріч, проникли з цією ситуацією, що 80 квадратів бітумки, ну, просто лягають на нас, і вони нам особливо не потрібні. Отака історія. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто правий, хто не правий в цій ситуації, от як потрібно вирішувати такі от спорні моменти, або не допускати ці спорні моменти, от взагалі, як ви вважаєте, як потрібно було поступити на нашому місці, чи на місці замовника, чи там на місці постачальника, от що потрібно зробити. Всім дякую за увагу.